Традиційно 15 березня відзначали річницю Карпатської України біля пам'ятного хреста, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків у меморіальному комплексі «Красне поле», що поблизу Хуста. Цьогоріч її 80. З цього приводу провели ювілейний мітинг реквієм на державному рівні за участі президента України Петра Порошенка. Гарант першим поклав квіти до підніжжя пам'ятного хреста і першим взяв слово, аби віддати честь тим, хто мужньо віддав своє життя за Карпатську Україну. Адже вважає, що карпатські січовики стоять в одному ряду із захисниками України під Крутами, героями УПА та борцями-сучасниками, що нині протистоять російській агресії. Зараз нас має чути вся Україна. І це подія, яка надзвичайно важлива для кожного українця, де б він не жив. На Закарпатті, чи на Донбасі, чи за межами нашої держави. Вільна, соборна, незалежна Україна вшановує сьогодні тих, хто 80 років тому проголосив державність Карпатської України. Тож 15 березня викорбовано золотими літерами в історії України, а проголошення незалежності Карпатської України – вагома складова державотворення та символ національних прагнень всієї нації і донині. 80 років тому, саме тут, на Красному полі, у важкому і нерівному бою, з переважаючими силами загарбників, зійшлися бійці Карпатської Січі. Тут для України де-факто почалася Друга світова війна. Тут почався український опір найкривавішим режимом тоталітарним 20-го століття. Згадавши героїв, нам належить поклонитися їм на полі їхньої слави. Вічна пам'ять і слава героям Карпатської Січі. Слава всім, хто віддав своє життя в боротьбі за свободу і незалежність України. І прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Петро Порошенко згадав імена видатних діячів Карпатської України. Оплесками вітали представників славетного роду захисників української держави, які безпосередньо взяли участь у мітингу. А це й онуку січовика Дмитра Климпуша, Івану Климпуш-Цинцадзе, віце-прем'єр-міністра українського уряду з питань євроінтеграції. Сини карпатського січовика теж були присутні на полі і згадували про батька та ці буремні події. До слова, старший син, пан Орест, перший міністр транспорту Незалежної України, а його молодший брат Мирослав, перший заступник голови Державної служби автомобільних доріг України. Батько наш був головним командантом Карпатської Січі. Тої Карпатської Січі, яка боронила Карпатську Україну. І вони стали тут в цьому рубежі, на цьому Красному полі стали і боролися проти регулярної фашистської мадярської армії. Як тільки зайшли радянські війська, вони відразу арештували його, прямо буквально через місяць арештували і смерш 4-го Українського фронту, який тут проходив, він арештував його і арештували всіх таких активних учасників тої боротьби за українську державу. Нині за указом гаранта орденом свободи нагороджено посмертно Степана Клочурака, одного з провідників Карпатської України, який віддав життя за незалежність нашої держави. Указом президента України за визначний особистий внесок відродження української державності, самовіддане служіння українському народу нагороджено орденом свободи Клочурака Степана Степановича. Як президент і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко у своїй промові зазначив, що пишається героїзмом земляків-закарпатців, воїнами 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Сьогодні дійсно важлива історична подія. Сьогодні відзначаємо 80-ту річницю утворення Карпатської України. І саме
от такі проміжкові вогнища боротьби українських патріотів, наших попередніх поколінь за те, щоб наша країна свого часу становила себе як молода незалежна Україна, мали дуже велике значення. Так, урочистості на Красному полі за участі глави держави та кількох тисяч закарпатців завершилися.